Формадол – таблетки від головного болю. Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі працюватимуть мої колеги. Ну і вся наша команда працює в режимі спеціального ефіру, щоб постійно подавати вам найсвіжіші новини, перевірену інформацію та якісну аналітику. Нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, підписуйтесь на Ютуб-канал Радіо НВ. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Найважливіші, звісно, будемо озвучувати тут у студії. Ну і ставте лайки, бо, як ви розумієте, що більше лайків, то більше людей отримають важливу інформацію. А інформація в 21 столітті, та й особливо під час війни, є дуже і дуже важливою. Поки що не вдається підключити наступного експерта до розмови. Поділюся з вами кількома важливими, спостереженнями про останні тренди, власне, про те, що відбувається на території так званої Російської Федерації, оці всі білгородські історії з Шебєкіно і те, як на них реагують. Частково обговорили це в попередньому блоці, але є ще кілька важливих штук. От, власне, про те, що зараз фіксує російська соціологія, що зараз фіксують ті соціологи, які проводять фокус-групові дослідження, тому що вони називаються, ну, якщо там просто опитувальник якийсь є і запитують багато тисяч людей про одне і те саме, тоді складається, ну, там, поширеність якихось думок. А от якщо хочеться з'ясувати емоції, хочеться з'ясувати мотивації, то, власне, тоді краще працюють фокус-групи. Так от, напередодні я ознайомився з дописом, зараз не згадаю просто прізвище якогось російського політолога, він, власне, пише про свої враження від проведених фокус-групових досліджень в різних російських містах. Зокрема, і в Москві, але не тільки в Москві. Що він фіксує? Ну, по-перше, значить, люди, в принципі, все частіше там на Росії висловлюються про те, що, ну, гірше стає жити, більше тривожності, втомилися від оцієї спеціальної воєнної операції, так деякі фіксують. І навіть серед ультрапатріотів є розуміння, що навряд чи далі стане краще. Але дуже важлива і дуже небезпечна, як на мене, для нас історія – це те, що зовсім не проглядається почуття, яке називається сором або почуття вини. Тобто, власна провина якась, розуміння, що це саме через їхню країну, через дії їхнього керівництва їм стає жити гірше, саме через дії їхнього керівництва з Шебєкіно тікають росіяни, саме через дії їхньої країни далі буде ще гірше. От це питання для них, ну, поки що не постає. А найгірше, що дуже багато людей, вони вже починають говорити, що окей, навіть якщо ми там, ну, якщо це неправильна війна, якщо не треба було вдиратися до України, якщо це Путін весь, ну, неправильно зробив, то далі капітулювати, програвати, це означає, що буде ще гірше. Ну, і от фраза, яку я вже цитував, я не збираюся платити 20 років репарації через дії якогось ідіота, чи через ідіотські дії, там, Путіна, наприклад. Та? Тобто, оцей, по суті, кремлівський наратив, який вони зараз закидують у голови свого населення, це якраз така загрозлива штука. Є вже експерт у нас на зв'язку. З нами тепер директор Інституту зовнішньополітичних досліджень Григорій Перепелиця. Пане Григорію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні! Слава! Чуємо вас добре. Давайте тепер обговорювати оцю всю історію, про яку я щойно так стисло розказав, серед росіян. І це показує їхня соціологія, хоч можемо в ній сумніватися. Вже є розуміння, що далі може бути гіршим. Є розуміння, що, можливо, війна якось, чи як СВО вони називають, пішло не дуже по плану. Але оце відчуття, що ні, програвати тепер уже точно не можемо, тому що далі буде тільки гірше, далі буде тільки приниження. Коротше, я не збираюсь платити 20 років репарації через ідіотські дії Путіна. От така навіть фраза була. Що ми маємо розуміти про те, як буде у них далі? Чи можна взагалі з цим населенням щось робити? Ну, навряд чи можна з цим населенням щось робити, розумієте? Тому що, ну, питання по великому рахунку в Путіні, питання в російській стратегічній культурі, в так званому глибинному народу. Ці
наративи, вони ж заглиблені в давню історію Московії, там, починаючи з Монгольської Русі, як правонаступниці Золотої Орди. І якими вони наративами живуть? Це володіння простором. Велика Росія тоді, коли вона захоплює простір, або за їхніми наративами звільняє простір. Другий наратив – це непереможність Росії. Росія не може програти, тому що вона велика. Велич визначається захопленням простору, тобто воєнною експансією, пограбуванням нових територій, а другий наратив – це непереможність Росії. Оскільки Росія захоплює простір, вона велика, а коли вона велика, її не можна перемогти. І оцей наратив непереможності Росії, він глибоко закорінений в суспільну свідомість народу російською. Їх ще не випадково пічкали безсмертним полком і всім тим іншим. Вони просто, у них розрив мізків виникає, коли кажуть, що російське військо якось колись програє. У них навіть оборона Севастополю, який практично здавали росіяни, і в Кримську війну, і в Першу, і в Другу світову війну, але все рівно це була перемога Російської імперії, Радянського Союзу. Якщо вже з Зміїним так не вийшло, ну це наш жест доброї волі. Оце, власне, і живе глибоко в російському суспільстві. І тому вони, звісно, дуже збентежені тим, що раптом виявилось, ця прислів'я працює проти них. Той, хто до нас прийде з мечем, від меча і помре. Але, попри все, не треба мати надію, що російське суспільство буде так глибоко розчаровано і подавлено, що змете цей режим. Ні, воно не змете цей режим, тому що основна маса, близько 80%, підтримує війну Росії проти України, яку вони уявляють, що ця війна не проти України, це війна проти проклятого Заходу. І цим вони живуть. І тим вони лізуть цей телевізор, так, дивитись те, що їм покажуть, і тим вони все вірять цьому телевізору. Це по-перше. По-друге, те, що коїться з Білгородською областю, там Шебекіно, це дуже далеко до Владивостоку, власне, і навіть до сіл в Московській області. Розумієте, тому суттєво змін, кардинальних змін в російській суспільній свідомості не відбудеться. Навіть так. Українська військова розвідка, зокрема представник головного управління розвідки Андрій Юсов, каже, що одним із низки сценаріїв розвитку ситуації на Росії може стати заколот або військове протистояння. Власне, це не глибінний народ, але ж ми розуміємо, що військові, ну, вони не беруться звідкись з Марсу чи з іншої планети. Це такий самий відбиток, по суті, всього населення. От що ви думаєте про можливості саме військових, як сили, як окремої такої касти, можна сказати, до такої суб'єктності? Так, це суттєвий чинник, і в ваших ефірах я півроку тому говорив, що якщо можна очікувати якогось заколу, так це з боку військових. І дійсно, програш Росії в війнах, він приводив до глибоких змін, навіть до певного напіврозпаду Росії. Але будемо пам'ятати особливості російської зовнішньої політики. Вся російська зовнішня політика діє в межах Кремля, тобто в межах найближчого оточення царя. І якщо ми подивимось на перевороти, які здійснювалися в межах Кремля, і зміни влади, то вони здійснювалися саме в межах найближчого оточення Путіна. Військова каста належить до цього оточення. І звісно, що ми можемо очікувати змін політичного режиму, ну не скільки змін політичного режиму, скільки його певної трансформації, може бути і в значно гіршу сторону. Тільки в межах і всередині політичної і воєнної еліти Російської Федерації. А також військ, як це було, скажімо, в Першу світову війну, коли війська будуть кинуті, вони отримають нищівну поразку. І тому
може статися таке, як сталося з Петроградом в 2017 році. В 1917-му мається на увазі, да. Добре. Вибачаюсь, так. Значить, дивіться, давайте трошки детальніше про дії російського добровольчого корпусу, те, що вони демонструють на камери свої російські паспорти, те, що вони там навели, ну, серйозного шуму в тому самому Шебєкіну. Да, це далеко до Москви, це ще далі до Владивостока, і тим не менше. По-перше, росіяни ніяк не оголошують ані контртерористичної операції, ані воєнного стану, наприклад, у Білгородській області, ініціатива зараз, власне, на українській стороні, тому що, наприклад, начальник штабу цього російського добровольчого корпусу каже, що скоро буде зрозумілий замисел цього угруповання. Уже навіть з'явилися фотографії бюлетенів для типу референдума про Білгородську народну республіку. Причому жарти про це були ще раніше, але зараз їх стало більше, і, можливо, деякі вважають, що це вже не зовсім жарти. Ну і деяким мешканцям Білгородщини запропонували евакуюватися безпечно на територію України. До чого це може привести? В принципі, це вже привело. Дивіться, це колосальний інформаційно-психологічний удар по російській пропаганді. І, власне, так, росіяни можуть і не звертати на це увагу, які живуть подалі від прикордонних з Україною областей, але міжнародне співтовариство це побачило. Міжнародне співтовариство, яке вважало там Росію недоторканою і боялись її всіляко, що ні в якому разі з нею не можна вступати в війну, в конфлікт і так далі. Вони побачили фактично внутрішню слабкість Росії і нікчемність російської пропаганди. Тобто в інформаційному плані, звісно, це мало колосальний ефект, колосальний позитивний ефект. Тепер, якщо говорити про політичні аспекти цього, то і це має. Тому що добровільчий корпус показав, що вони можуть бути реальною опозицією путінському профашистському режиму. Не ліберальна демократія, яка очолює так звані представники ліберальної російської демократії, які очікують, коли зміниться влада, і вони мають не прогавити цей момент, щоб увійти в центральну російську владу. Цей добровільчий корпус буде репрезентувати себе як озброєна реальна опозиція профашистському путінському режиму. Наскільки вона буде впливовою, думаю, що вона не буде впливовою зараз, поки Росія не остаточно програла, тобто не отримала нищівну поразку у російсько-українській війні. Коли вона отримає таку поразку, то дійсно вони можуть заявити себе як реальна, уже озброєна опозиція. Що стосується тепер України і рамок російсько-української війни, то, звісно, видно, що зараз ми переходимо до симетричних дій. Так, як діяла Росія протягом 2014-2022 року, вони влаштовували там ДНР і ЛНР. Ну, тепер зеркально ми робимо такі акції, власне. В воєнно-стратегічному значенні це має значення. Тому що таким чином ми створюємо, вірніше, добровільчий корпус створює зону безпеки, яке дає можливість нам убезпечити наші прикордонні території, які постійно обстрілюються з цих областей. Це дуже важливо. В плані підготовки контрнаступу це також дуже важливо, тому що Росія по мірі того, як добровільчий корпус буде контролювати все більше і більше території, навіть в межах цих прикордонних областей. Це в кінці кінців змусить Росію відтягувати певні частини з російсько-українського фронту. І зараз уже, дивіться, Пригожин уже заявляє, що я заберу там вагнерівців для того, щоб очистити ці території від російського добровільчого корпусу. Так, це не регулярні війська, але все-таки це ударна сила російських військ зараз на фронті. І це також дуже важливо. Що стосується російської влади, що вона не зважає на це? Ну так, у них же традиційна відмовка в цьому плані. Нас там нет.
От вони тепер думають і показують своєю поведінкою, що російського добровольчого корпусу їх там немає. Прекрасно. Вони в телевізорі біженців з Білгородщини, точніше з Шебекіно, по телевізору показують, в тому числі в РІА Новості, але от не поспішають вводити якийсь серйозний воєнний контингент. Вони більше бояться ввести якусь серйозну, ну я не знаю, кілька бригад своїх вояків туди, ніж просто показати, що вони змушені це зробити. От так це виглядає, що типу, якщо вони туди зараз накидають своїх вояків, то, типу, вони пішли на поводу у українців, ну, точніше, у страшного НАТО під виглядом російського добровольчого корпусу. Ну, дивіться, все, що можливо, вони кинули на російсько-український фронт і продовжують наступати. Як би там, незважаючи на колосальні втрати, які вони несуть, вони продовжують наступати. Путін дав наказ наступати з 24 лютого минулого року, от вони і продовжують наступати. Є в них резерви, нема, вони все рівно їх підтягують і наступати. Тому що для них наступ на сході України більш важливий, ніж втрата контролю над територіями своїх областей. От в чому їхній резон. Цікаво. Давайте тепер проаналізуємо фразу російського, точніше білоруського диктатора Лукашенка. Він каже, що абсолютно згоден з Путіним, що вони не починали війну в Україні, і відповідно каже, що треба було вирішити питання ще в 14-15 роках, коли у Києва взагалі не було ані армії, ані готовності. Отакі фрази, ну, про якби то логію, да, а що треба було би зробити 9 років тому, це такий цікавий науковий феномен, але з точки зору доцільності і там бажань Лукашенка, він хотів ще більше сподобатися Путіну, але куди більше? От що ви про це думаєте? Ну, є таке старе російське прислів'я, якби кабит, та кабит. От, якби ж там можна було, то ми б зробили це, там, заднім часом і так далі. Лукашенко повний лузер. Він шкірою відчуває, що Росія програє, і що кара персонально Лукашенка буде неминуча. От тому він і трясеться в цій ситуації, очікуючи цієї неминучої кари. Тому він і пояснює так, о, треба було в 2014 році повністю окупувати Україну. Так тоді ж була інша стратегія гібридної війни. Путін і не розраховував. Йому ж принесли в 21-му році план Гарєєва, який це і передбачав. Він же не випадково від нього відмовився, тому що треба було об'являти воєнний стан у всій Росії для того, щоб вести мобілізацію. На це Путін ніяким би чином не ризикнув по політичним мотивам, тому що у нього попереду вибори. Тому він так і зробив. І план Герасимова гібридної війни виявився набагато зручнішим для них. Тому вони і сил багато не задіяли в 2014 році. Тому вони не планували, та у них їх не було. Тому що не було ніякої мобілізації. Максимум, що у них було, 280 тисяч сухопутних військ Російської Федерації, розкиданих по всій величезній території Росії. Ну, тобто фізично тоді це зробити було неможливо, а зараз про це згадувати – це просто, ну, такий струс повітря, трошки коливання звукових хвиль і не більше. Але от від Росії поступово відвалюються, ну, там навіть умовно, та не умовно, союзники. Тому що ми пам'ятаємо, що російська військова база є на території Вірменії, але вже їхній прем'єр-міністр Нікол Пашинян каже, що не підтримує Вірменія розв'язану Росією війну проти України. І от зараз каже, що ми нічиї союзники. Так виходить, що ми нічиї союзники в цій ситуації, а значить, ми вразливі. От ця заява Пашиняна. Чи можемо ми припускати, що зараз Вірменія скаже, шановні чи не шановні росіяни, згортайтеся тут у Гюмрі і виходьте на свою територію? Ну, це типова поведінка сателіта. Ще півроку тому Пашинян клявся Путіну в вірності, в союзництві. Тепер він бачить, що Росія програє. А якщо вона програє, то відповідно програє і Вірменія як сателіт.
Тому що її також можуть прирахувати учасниці війни. Вона, до речі, передала свої винищувачі Російській Федерації на початку війни. Будемо це пам'ятати. А сателіти так себе і поводять. Дивіться, в Другу світову війну, там Румунія, Болгарія, та і та ж Угорщина, що? Вони відразу присягнули Гітлеру. Так, а потім, коли Гітлер почав програвати, вони швиденько перекидались на іншу сторону. Це типова поведінка сателіта, що, власне, і робить в Вірменії. Абсолютно логічно, як сателіт Російської Федерації. Добре, а от все ж таки питання військової бази російської, я ж думаю, що це теж буде такою серйозною історією, в тому числі для Кремля. Їм війська потрібні. Ясно, що у Вірменії вони вже нічого зробити реально не можуть. Забрати звідти базу з власної ініціативи – це політичний програш. А от чи спробує Вірменія на цьому наполягати чи пропонувати? Ні, Вірменія не спробує. От, і вплив, там же не тільки вплив потужний присутністю російських військ, а там же і ФСБ контролює, фактично. ФСБ контролює вірменський кордон, ФСБ контролює органи влади в Вірменії. Тому їм практично нікуди діватися. І з іншого боку Туреччина, яка в суспільній свідомості вірмен завжди асоціюється як ворожа країна. Да, зараз Пашинян намагається там приєднатись до європейської політичної спільноти, як ми бачимо, їде в Кишинів на цей саміт. Намагається з Сполученими Штатами, з Францією, там, з Макроном комунікувати, оскільки Франція традиційно Вірменію підтримувала. От, але це не дасть. Ну, тобто поки що з повідка російського Вірменію не відпускатимуть. Добре, дуже дякую вам за розмову, дуже дякую за роз'яснення. З нами на зв'язку був директор Інституту зовнішньополітичних досліджень Григорій Перепелиця. Ну і на цьому моя сьогоднішня частина спеціального ефіру на Радіо НВ добігає кінця. Ми з вами побачимось завтра о 8:00 ранку. І ну і традиційно все буде Україна, все буде рок-н-рол, Україна обов'язково переможе. Слава Україні, друзі! Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.